нові енергоощадні насосні станції для забезпечення стабільного водопостачання у будинки мешканців громади встановили на Крижопіль-водоканал. На підприємстві з початком відключень світла почали впроваджувати енергоощадні технології, аби не припиняти подачу води в садочки, школи, лікарні та житлові будинки. Понад 4 тисячі жителів Крижопільської громади користуються послугами місцевого водоканалу. Впродовж десятиліть підприємство цілодобово забезпечує подачу води в оселі людей, дитячі садочки та школи. Аби громада отримувала якісну послугу, і за часів Великої війни селищна рада почала модернізацію водоканалу. Вода в нас, як я вже повторююся, подається цілодобово. Вода піднімається з скважин, у нас всі скважини є герметично закритими, вони накачують басейн, і з басейна цими насосами подається вода містян. Зараз 75 кВт нам вдосталь, щоб забезпечити населення та найбільших наших споживачів. Нові насосні станції споживають менше електроенергії і є енергоощадними для підприємства. За рахунок потужного нового насоса, то ми в години пік, допустимо, що мали включати 3 насосних агрегати, то зараз працює 2. Економія по світлу. На Крижопільводоканал встановили і потужний генератор, який у випадках відключення світла буде підтримувати роботу насосів. Тут стояв старий генератор, він був економічно невигодний, оскільки він використовував пального в 2 рази більше, ніж ось цей. А оскільки ми пальне закупляємо, це сказувалось на бюджеті нашого підприємства. Старий генератор не міг потягнути всі свердловини, всі насоси. Аби зробити підприємство повністю енергоощадним, планується перехід на альтернативні джерела енергії. Та вже наступного року на території водоканалу встановлюватимуть сонячні панелі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.